Привіт всім, ви на каналі Viper 150, у нас новий випуск, і сьогодні у нас реальна дальняк. Приблизно ми порахували, скільки в нас вийде, 400 кілометрів, плюс-мінус. Скоріше всього, що буде плюс. Рухаємося ми в напрямку Новодністровську, заїдемо в місто там, зробимо невеличкий привал, перекусимо і відправимося на ГЕС. Новодністровська. Заодно там покупаємося і поїдемо обратно додому. Ну, звісно, зібралися одні на дальняк. Одна камера в нас на двоїх. І то від Яви 350-ї. Володимир каже, що вона підходить до Вайпера 150-го. Одна цепка на двоїх. Ну і ключі. Ключі я взяв з собою, щоб підтягнути цепок на всякий випадок, якщо буде потрібно. І у Володимира там є якісь ключі. Дивіться, які тут неймовірні красоти. На камеру просто не передати. Не сидіть вдома коло телевізора. Якщо у вас є можливість і вам пропонують кудись поїхати подорожувати, не відмовляйтеся. Одразу ставимо лайки за неймовірну красоту. І обов'язково підписуємося на канал. Дорога, звісно, тут не дуже. Хотілося б кращої дороги, але яку маємо, по такій і їдемо. Насолоджуюся місцевими пейзажами. Проїхали ми майже приблизно півпуті. Півпуті це буде в Новодністровську. Тоді ще поїдемо на ГЕС, покупаємося і поїдемо додому. Місцеве населення махають нам привіт. Так, Ява як завжди мене підчікує. По такій дорозі я за нею не встигаю. У нього виходить швидше. Так, тепер ми підіймаємося вгору. То спускалися, тепер підіймаємося. Як завжди, Володимир впереді. Місто навігатора показує дорогу. От такі от тут повороти. Можна сказати, дорога для одної машини. Вайперу вгору вже трошки тяжко двигатися. Згори було легше. На третій передачі більш-менш нормально, і то на такому крутому повороті я вже скидаю на другу передачу. А Ява як завжди вперед пішла і все. Я не люблю швидко їхати в таких поворотах. Обов'язково ставимо лайк за таку красоту. І підписуємося на канал, не забудьте. Так, змінилася у нас дорога. З одної сторони поле соняшника, а з другої навіть не знаю що. Наставати виясняти я не буду, нема коли. Нам ще їхати і їхати до Новодністровська.
у Новодністровську буде тільки половина путі за сьогодні пройденої. А ще до ГЕС треба їхати. А там покупатися. Потім обратно їдемо додому. Загалом нарахували, то приблизно 400 кілометрів на свій має вийти. Плюс-мінус. Ну, скоріше всього, плюс. Добре, що хоч погода нормальна. Немає дощу, жара в основному. І це нас радує. Така погода нас не може не радувати. Чудово, коли їдеш по такій дорозі, нормальна погода, спереді напарник їде. Ось ми вже виїхали на дорогу, яка веде до Новодністровська. Хороший асфальтик тут. Трішки піддати газку можна. Пішов у нас знову спуск. Будемо наближатися до ГЕС. Трішки місцями дорога не дуже хороша, є ямки, але то нічого страшного, їдемо далі. За такі місцеві красоти обов'язково лайк і підписка на канал. Випробовуємо Яву та Вайпера, на що вони здатні. Поки що все добре, без поломок їдемо. Все чудово. Ява мотоцикл старенький, до того ж вона зібрана із трьох мотоциклів в один. Вайпера є плюс то, що він новіший, але Ява 350, вона швидша за Вайпера. Так, ось ми під'їхали до ГЕС. Подивимося, куди нам далі. Так, зараз ми станемо, подумаємо, що робити. Мабуть, всі їдуть відпочивати на ГЕС. Так, внизу видніється якийсь кар'єр. Вирішуємо, що робити далі. Неймовірний вигляд на ГЕС. Так, будемо рухатися у місто. Нема нам коли тут розсиджуватися. Ще потрібно дуже багато проїхати. Зараз будемо рухатися через ГЕС. Будемо проїжджати міст і покажемо, яка вам тут ГЕС.
нас одні спуски і одні підйоми. Виїхали на міст на ГЕС. З одної сторони в нас водохранилище, а з другої сторони Дністер. От така от у нас картинка. Ось так загороджена ГЕС. Можна подумати, що ми покидаємо Україну і переїжджаємо в Молдову, але насправді це не так. Хоч неподалік тут кордон з Молдовою. Також пограничники тут є. Так, ну все, проїхали ми міст. Рухаємося в місто. Знову хороша дорога, можна трошки піддати газку. За неймовірні красоти ставимо обов'язково лайки, підписуємося обов'язково на канал і коментуємо відео. Вон Дністер відніється. Неймовірна красота. Такий от красивий Дністер. Просто неймовірні краєвиди, що я вам скажу. Мав трошки ямку, але нічого страшного, їдемо далі. Дорога відмінна. Приїжджаємо ми в місто, зробимо невеликий привал, перекусимо, поп'ємо водички і поїдемо на ГЕС, покупаємося там. Тож, кому сподобалося, ставимо лайки, кому не сподобалося, ставимо дизлайки, підписуємося обов'язково на канал. І всім пока-пока, до нових відео!